12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Понад 100 обстрілів зафіксовано за останню добу на сході України. Проросійські бойовики ведуть вогонь уздовж усієї лінії розмежування. П'ятеро українських бійців дістали поранення. Ворог б'є з артилерії, танків та мінометів. Гаряче на сході і сьогодні. Від початку доби вже майже два десятки разів, переважно на Маріупольському напрямку, обстріли. Українські військові були змушені відкривати вогонь у відповідь. Із 6-ї ранку бойовики знову обстрілюють Авдіївку. Місто зараз без світла, повідомили у Донецькій військово-цивільній адміністрації. Щоб почати ремонт лінії електропередач, українська сторона подала запит на режим припинення вогню до спільного центру з контролю та координації. Відповіді від російської сторони досі немає. Публічні слухання у справі «Україна проти Росії» розпочав Міжнародний суд ООН у Гаазі. Київ вимагає притягнути Москву до відповідальності за окупацію Криму і Донбасу та фінансування тероризму. Українську делегацію очолює заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Слухання триватимуть 4 дні. Перше слово за позивачем. Очікують, що завтра свої аргументи викладе Росія. Рішення мають ухвалити упродовж 1-2 місяців. І воно є обов'язковим для обох сторін. Проте, як заявила прес-секретар МЗС України Мар'яна Беца, існує ризик, що Росія проігнорує рішення. Матеріали для Міжнародного суду збирали українські силові структури, які щодня документують злочини окупанта. Найкривавіші з них – збиття малазійського Боїнга, обстріли житлових районів Маріуполя та Краматорська, а також вибух під час мирного зібрання у Харкові. І Україна довго чекала суду в Гаазі, але усього за кілька діб до початку міжнародного процесу його затьмарив інший у самій Україні. Солом'янський районний суд Києва продовжує розгляд справи відстороненого від виконання повноважень голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова. На місці зараз працює наш кореспондент Даніїл Снісар. Від нього дізнаємося останні подробиці. Вітаю, Даніїле, вам слово. Доброго дня. Буквально кілька хвилин тому завершилася перерва у судовому засіданні. Служителі Феміди не задовольнили клопотання адвокатів Насірова про відведення слідчого судді. Тож цю справу і надалі вестиме суддя Олександр Бобровник. Сам Роман Насіров з'явився до зали суду самотужки у супроводі медиків. Крім того, він спростував інформацію про те, що в нього стався інфаркт, та додав, що він зараз перебуває у перетворенні. Інфарктному стані. Нагадаю, що Романа Насірова затримали у четвер. Його підозрюють у причетності до так званих газових справ Оніщенка та у заподіяній державі збитків на 2 мільярди гривень. Зараз має поновитися, власне, судове засідання, тож ми залишаємося на місці події, слідкувати за ситуацією. Студія. Даніїле, дякую вам. На зв'язку був Даніїл Снісар, наш кореспондент. Він працює у Солом'янському суді столиці, де триває розгляд справи Романа Насірова. І про всі поневіряння Романа Насірова у судах за останні 3 доби інформацію зібрали наші журналісти. Деталі у сюжеті. Відсторонений від посади очільник Державної фіскальної служби напередодні весь день перебував у залі суду. За ґратами і на лікарняній каталці. Медики, які стежили за станом здоров'я Романа Насірова, розповідати деталі відмовилися. Утім, єдине, що відомо, його стан не такий тяжкий, як про це говорили в п'ятницю. А ви смотрели Насірова? Як він себе чувствує? Ні, я не бачив. Ну ви ж там все время присутствовали, як не бачили? Я не бачив. На вас давят как-то, что вы не можете говорить? Или это тайна врачебная? Нет, нет, никто на меня не давит. Ну, говорят, он плохо себя чувствует. Вы какие-то манипуляции. Если бы плохо чувствовал, он бы здесь не лежал. Те, що підозрюваного доведеться відпустити ще до закінчення терміну тримання під вартою, підтверджують слідчі антикорупційної прокуратури. Захист Насірова заявив про відведення судді. У таких випадках справу мав розглядати черговий суддя, якого в неділю у Солом'янському райсуді не було. Через вихідний не працювала автоматизована система розподілу суддів. Ми не виключаємо того, що, можливо, буде нове затримання, нова підозра.
Запобіжний захід голові ДФС обирають від суботи. Тоді лежачого Насірова із заплющеними очима та діагнозом гіпертонічна хвороба другого ступеня вперше привезли до зали суду. Підозру нібито непритомному головному податківцю зачитали ще у четвер увечері в палаті лікарні Феофанії. Ще добу Насіров провів у кардіовідділенні Інституту імені Стражеска. Там комісія лікарів урешті дійшла висновку, що термінового лікування підозрюваний не потребує. Насіров підозрюється в вчиненні дій умисних в інтересах Олександра Онищенка, що виразилися в прийнятті рішень про безпідставних рішень про розстрочення рентної плати за видобування корисних копалин, наслідком чого стало ненадходження до бюджету 2 мільярдів гривень. Наталка Савченко, Олена Мітясова, новини телеканал Інтер. У справі про вибух на шахті Степова сьогодні засідатиме урядова комісія. І напередодні це підтвердив міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. Нагадаю, 2 березня на Львівщині загинули 8 гірників. Ще 14 отримали травми різної тяжкості. За попередніми даними, причиною трагедії став вибух повітряно-метанової суміші на глибині понад 500 метрів. Комісія також перевірить безпеку на всіх підприємствах галузі, адже під час аварії на Степовій не спрацювала жодна із систем сигналізації, які мали попередити шахтарів про небезпеку. Вам найліпше від ліків? Пігулки не діють? Зачекайте готуватися до страшного і в жодному разі не читайте медичні енциклопедії. Цілком можливо, що під видом ліків вам продали підробку. Держава фактично не контролює більшість внутрішнього ринку медикаментів, але, як завжди, за справу взялися волонтери. Тож надія є. Детальніше у розслідуванні наших кореспондентів. Тетяна в аптеці за знеболювальне заплатила удвічі менше, ніж зазвичай. Спочатку зраділа, думала, зекономила. Та невдовзі зрозуміла, з ліками не все гаразд. Ну, я не вмію одразу проглатувати цілу таблетку, як багато люди. Тут є насечка, ти ділиш на дві. І для мене це усилля, той, який у мене залишився. От як він розкрошиться. Він розкрашується от так. Експерти кажуть, українцям сьогодні можна продати будь-що, адже держконтролю немає. Уже третій рік в Україні діє мораторій на перевірки аптек і якість ліків. А кому вигідно було вихід цього мораторію на перевірку? Вигідно якраз оцим магнатам сітевих аптек. Проплатили, звичайно. Ми живемо вже в країні, де корупція, тільки говорять про неї. А їй тільки все робиться для того, щоб вона була більш ефективною і більш потужною. За останні 2 місяці Держслужба з лікарських засобів заборонила в Україні використання більше 200 серій препаратів. Одні з них були контрабандою, інші – підробкою. Та при цьому офіційної статистики про фальсифікат в країні не існує. Навіть в Європі є до 7-10% обігу фальсифікованих лікарських засобів. Якщо брати країни Африки, там може досягати до 50%. У відсотковому вираженні ми ніколи не рахуємо ні фальсифікат, ні неякісний. Тому що, по-перше, в світі не існує єдиної методики щодо підрахунку. Чи рахувати від кількості ввезених, чи кількості зареєстрованих. Ми вирішили проінспектувати столичні аптеки на наявність сертифікатів якості ліків. У перших 2 документів нам не показали, бо їх, за словами фармацевтів, просто немає. Пощастило в 3-й аптеці. Хоч на руках документів знову не було, зате нам надіслали копії сертифікатів з печатками. Недбалість провізорів не на жарт розлютила Наталію Гуран. Жінка дослідила закони, зібрала однодумців і розробила мобільний додаток «Ліки-контроль». Він дозволяє за кілька секунд визначити, чи зареєстрований препарат в Україні і чи не заборонений до використання. Достатньо ввести лише серію. За нашим законодавством у аптеки є 5 діб на те, щоб цей препарат вилучити з обігу. 5 діб. За 5 діб. Уявляєте, скільки його буде продано? А ми оновлюємо свою базу, ми навіть наводимо сканкопії розпоряджень Держлікслужби для того, щоб він міг показати його в аптеці. Ось так юридично Держслужба ніби і є, а фактично зробити нічого не може. Що продають українцям замість пігулок – таємниця за 7 печатями. На око і на смак не визначиш, а експертизу ніхто не робить. Адже уряд звільнив від держперевірок ліки, які закуповують через міжнародні організації. Можливо, ми довіряємо нашим західним партнерам так сильно, але мені здається, що будь-яка країна, яка себе поважає, повинна це проводити.
А отже, штрафами в 340 гривень контролювати лікувальний бізнес навряд чи вдасться. Як утім і кримінальними справами, адже, як правило, усі вони розсипаються, як таблетка з крейди. Анна Демиденко, Олена Мітясова, Мар'яна Бурякова, Сергій Килимник, Василь Міняйло. Новини телеканал «Інтер». Ви дивитеся «Інтер». Продовжуємо випуск новин. На Рівненщині поліція затримала директорів 8 лісгоспів. Разом із ними заарештовано виконувача обов'язків і екс-керівника управління лісового та мисливського господарства. За даними слідства, голови господарств передавали керівництву десятки тисяч євро, а чиновники домовлялися з органами контролю, аби ті не помічали порушень. Міністр МВС заявив, лише у день затримання керівництва управління привезли 15 тисяч євро і 5 тисяч доларів. На Львівщині прикордонники спільно з поліцією ліквідували лабораторію з виготовлення наркотиків. У приватному будинку в селі Великі Макари знайшли пристрій та 50 кілограмів сировини для виготовлення ацетильованого опію для виготовлення дурману. На місці тривають слідчі дії. Понад 13 кіло бурштину намагалися незаконно вивезти з України двоє жителів Ковеля. Прикордонники Луцького загону спільно з митниками зупинили на пункті пропуску Ягодин, автівку водій якої поводився підозріло. Під час ретельного огляду під панеллю приладів виявили сховок із необробленим бурштином. Автомобіль та контрабанду вилучили та передали на експертизу. У столиці Шулявський шляхопровід, від якого минулого тижня відколовся шмат бетону, підремонтували і зміцнили. Легковим машинам рух дозволили, але вантажівки досі не пускають. Хоча експерти і запевнили, центральні конструкції цілі і навантаження витримують. То наскільки довго вони протримуються і скільки ще таких утомлених мостів по Україні, розкажуть наші кореспонденти. Це багатостраждальний Шулявський шляхопровід. 10 років тому він горів. Про те, що міст потрібно або реконструювати, або взагалі будувати новий, говорили одразу. Та до цього справа так і не дійшла. Серйозно взятися за його ремонт обіцяють уже цьогоріч. Надзвичайна ситуація на Шулявці змусила владу вдатися до арифметики. 17 тисяч мостів, які є в Україні, близько 9 тисяч в аварійному стані, 4 тисячі підлягають негайному ремонту. В цьому році ми зможемо відремонтувати лише 80 мостів. Ми вирішили проїхати країною, щоб зрозуміти, які з мостів потребують ремонту передусім. На Закарпатті майже 1300 мостів. Багатьом з них понад 150 років. Як от цьому горбатому мосту в Береговому. Кілька років тому стара австро-угорська кладка не витримала сучасних українських реалій. Оце тріщина. От. Вона виникла через те, що важкий транспорт їздить по мосту. Оскільки міст був розрахований тільки на гужовий транспорт, а не на важкий автомобільний. Та попри заборону далекобійники все одно піднімають шлагбаум і виїжджають на переправу. 24 мости потребують негайного ремонту. Вони виявлені як передаварійні. Що таке передаварійні? Це слідуюча стадія аварійна. І тому ми обмежуємо знаками, обмежуємо постійно нагрузки, але потрібні великі кошти. Та найбільша проблема – переправа через Дніпро. Кременчуцький міст, зведений ще в 49-му. Він один з найстарших на Дніпрі. Через нього проходять кілька трас національного і міжнародного значення. Особливо, коли пробка і стоїш на мосту, і поїзд внизу йде. То відчуття не з приємних. Його розкачує, і вібрація дуже велика. Уже в совєтське время почали задумуватися о постройці альтернативного, другого моста. Говорить о том, що тоді планували і прогнозували невозможність дальнейшої експлуатації. А ось найдовший міст України в Черкасах. 17 кілометрів потенційної небезпеки. За більш ніж півстоліття капітального ремонту ця споруда не бачила. Видишь, правая сторона все побита, а влево возьмешь, и тот возьмет влево, и в лоб. Експерти кажуть, старі конструкції можуть простояти із десяток років, а можуть впасти і за два дні. Шляхопроводи, багато з них будувалося, починало будуватися приблизно в один час, тобто десь з 60-х років. І звісно, що так само через певний час одночасно майже вони приходять в стан, ну, якщо не аварійний, але такий, що заслуговує прискіпливого моніторингу. Через певний час якісь найдавніші мости потрібно буде закривати на капітальні ремонти. Утім, без плану реконструкції та грошей Україна ризикує й далі лишатися країною втомлених доріг та мостів.
Анна Демиденко та Павлина Василенко. Новини телеканал Інтер. Західна Україна під загрозою великої води. У Державній службі з надзвичайних ситуацій попереджають про зливи і, як наслідок, розливи гірських річок. На Закарпатті прогнозують підйом рівня Боржави майже на 1.5 метра до 80 сантиметрів на Прикарпатті у річках Дністровського басейну. Але великої небезпеки, запевняють рятувальники, все ж не буде. Далі міжнародні новини. Нігерійські пірати звільнили моряків із захопленого вантажного судна BBC Caribbean. Серед них один українець та семеро росіян. Корабель німецької компанії прямував із Камеруну до Гани. Пірати підпливли на моторному човні і відкрили вогонь, після чого взяли екіпаж у заручники. Моряки перебувають у німецькому місті Франкфурті на Майні. Зі зловмисниками вдалося домовитися про викуп, проте суму не називають. Турецька поліція заарештувала громадянку Росії. Її вважають причетною до вбивства російського посла Андрія Карлова. За даними поліції, 33-річна росіянка на ім'я Катерина спілкувалася у соцмережах із Мевлютом Алтынташем, який застрелив дипломата 19 грудня 2016 року під час виступу на відкритті виставки. Нападника знищили під час спецоперації. Крім того, у поліції підозрюють, росіянка причетна до організації проституції у 5-зіркових готелях Анкари. У посольстві РФ у Туреччині арешт своєї громадянки поки що не коментують. Масштабне ДТП у Панамі. Автобус, який перевозив робітників на сільгоспроботи, зірвався з моста в ущелину. На панамериканському шосе за 170 кілометрів на південний захід від столиці Панами загинули 18 людей, 16 на місці, двоє у лікарні і ще 37 поранені. Причини аварії наразі з'ясовують. У італійських Альпах зійшла лавина. Одна людина загинула, троє постраждали. Снігова хвиля накрила 4 відпочивальників. Вони каталися за межами спеціалізованої траси. Живими рятувальникам вдалося витягти лише 3. Усі потерпілі іноземці. Загиблий громадянин Франції. Щонайменше одна людина загинула, ще 25 поранені унаслідок землетрусу на Філіппінах. На острові Мінданао на півдні країни знищені десятки будинків. Фахівці кажуть, це наслідок тривалої підземної сейсмологічної активності майже місяць тому. Тоді загинули 4 людей, понад 100 дістали поранення. Напередодні 8 березня тисячі жінок у Сполучених Штатах вирішили нагадати про свої права. У Лос-Анджелесі влаштували масову демонстрацію. Серед активістів представниці здебільшого творчих професій вимагали рівності, зокрема щодо оплати праці, мовляв, чоловіки отримують більше. Крім того, нагадали про права сексуальних меншин. Тисячі лондонців вийшли на марш, щоб відстояти права жінок. Мітинг, присвячений гендерній рівності, відбувається у британській столиці вже у 7-е. Перед Днем жінок його організовує міжнародна організація. Цьогоріч мітингувальники вимагають більшої підтримки для жінок-біженок. Є мати, яка залишається сім'єю в таборі для переселенців чи намагається втекти звідти. Така подорож дуже небезпечна, але є можливість дістатися більш захищеного притулку. Я думаю, що зараз у нас більше біженців, ніж будь-коли, навіть під час Другої світової війни. Це масова проблема, і впоратися з нею буде нелегко. У Польщі жінки теж відстоюють свої права на аборти. Тисячі мітингувальниць вийшли на вулиці у Варшаві проти жорсткої політики уряду з цього питання. Жінки обурені не лише забороною абортів та контрацептивів, але й впливом церкви на своє життя. Останній законопроект про аборт у жовтні 2016 року не пройшов, та лідери консервативної партії Польщі обіцяють розробити новий. Понад 500 мігрантів урятували біля берегів Сицилії. Одна людина загинула. Переповнені гумові човни у Середземному морі перехопила берегова охорона. Серед пасажирів багато дітей та жінок. Більшість утікачів родом із африканських країн. Також є вихідці з Бангладеш. Пакистана та Сирії. Усіх доправили до сицилійського порту Катанія. Там їх поселять у таборі тимчасового тримання.
КНДР запустила ракету невідомого типу. Про це заявив офіційний Сеул. Ймовірно, ракета впала в акваторію Східно-Китайського моря недалеко від узбережжя КНДР. У Міністерстві оборони Південної Кореї припустили, це могла бути міжконтинентальна балістична ракета, здатна досягти берегів США. Унікальна розробка ізраїльських учених допоможе людству підкорити Всесвіт. Спеціальний жилет здатен захистити астронавтів від сонячного радіоактивного випромінювання. Вибачте. Більше подробиць у нашому сюжеті. Людство активно готується до першого польоту на Марс. Винахідники з Ізраїлю навіть придумали, як упоратися з космічною радіацією. Учені розробили спеціальний антирадіаційний жилет для космонавтів, які подорожуватимуть далеко за межі орбіти Землі. Люди повернулися у відкритий космос уперше від 1972 року. І така подорож вимагає потужного протирадіаційного захисту. Уявіть собі, астронавтам загрожує вплив таких доз радіації, яких немає навіть на міжнародній космічній станції. Науковець розповідає, за межами магнітосфери Землі космічне випромінювання значно сильніше. Доктор Орен Мільштейн понад 10 років досліджує вплив радіації на людей. Серед попередніх розробок – ремінь для захисту рятувальників під час ядерних катастроф. Утім, цей жилет зовсім не його авторський проект, а робота цілої команди. Конструкція досить проста. Багатошаровий захист складається з неметалічних елементів і не надто заважає руху. Пластмасові накладки – результат спресованих упаковок з-під їжі та шар водню. Винахідники впевнені, у разі пошкодження новий жилет можна буде виготовити просто на борту космічного корабля. Ми прагнемо забезпечити найкращий захист від випромінювання. Це допоможе багатьом здійснити свою мрію – прогулятися Марсом. А ще такі пристрої стануть у пригоді в разі ядерних катастроф, як це було, приміром, на Фукусімі чи в Чорнобилі. Жилет забезпечить оптимальний захист критично важливих органів людини. Уже наступного року жилети випробують під час польоту на місяць. Щоправда, на космічному кораблі «Оріон» полетять не люди, а манекени. У разі успішного тестування уже в найближчі 10 років відбудеться політ першої команди людей. Тим часом у космічному агентстві НАСА сподіваються відрядити на червону планету астронавтів уже приблизно 2035 року. Анна Демиденко, Наталія Феоктістова, новини телеканал «Інтер». Тисячі людей зібралися в японському місті Нагано на фестиваль вогню. За традицією, на честь приходу весни, молоді чоловіки будують дерев'яну хижу, яку потім спалюють. Найсміливіші стрибають через полум'я, а тоді ходять по гарячому попелу. Вважається, що ритуал захищає від невдач і дає захист дітям. Дві медалі вибороли українські легкоатлети на чемпіонаті Європи у Белграді. Олеся Повх завоювала срібло у бігу на 60 метрів. Вона на фініші програла британській спортсменці 0,4 секунди. Є нагорода в активі естафетної команди. Чотири етапи по 400 метрів дівчата подолали з третім результатом і отримали бронзу. Загалом на європейській першості українці здобули 5 нагород. І це всі повідомлення випуску. Я прощаюся з вами до 17 години 40 хвилин. Саме тоді в ефір вийде наступний випуск новин на Інтері. На все добре.